Доброго дня, шановні добродії! Ми раді вітати вас у відділі краєзнавства обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Темою нашої сьогоднішньої зустрічі буде наш видатний земляк, художник, фотограф, етнограф, археолог, дослідник мистецтва, культури Середньої Азії, мандрівник Саміла Мартинович Дудін. Саміла Мартинович, він уродженець села Рівного Новоукраїнського району, тобто він наш земляк. І можна сказати, видатний земляк, хоча на терені краю не так часто його згадують. Кілька слів, ну як виникла ідея саме цієї лекції, цієї розповіді про Саміла Мартиновича Дудіна. Ну, по-перше, кожен із нас заглядає в календар знаменних дат. Так ось, я побачила, що в цьому році виповнюється 160 років від дня народження Дудіна. Крім того, до моїх рук потрапила книжка з нашої бібліотеки. Автор її Володимир Нікітін, назва книжки «Фотографи і фотографії». І ось саме в цій книжці я знайшла дуже цікавий нарис, який присвячений саме Самілу Дудіну. І цей нарис мав назву «Співець Середньої Азії». І ось саме з цього все й почалося. Потім я почала саме із бібліотечного зібрання вишукувати матеріали про Саміла Дудіна. Знайшла статтю Володимира Миколаївича Боська за 1989 рік в «Кіровоградській правді». Стаття мала назву «Один з двох підсудних». Потім знайшла ще кілька книжок, в яких є інформація про Саміла Дудіна. І коли я впірнула в ці матеріали, я зрозуміла, що ця людина достойна того, щоб про неї розповісти. Саміла Мартинович народився в серпні 1863 року в родині колишнього військового. Ну, за одними даними, батько був його просто рядовий, за іншими даними, він був квартирмейстром Казанського драгунського полку. І ось коли він вийшов у відставку, він оселився спочатку в селі Семенастому в Новоукраїнському районі, а потім переїхали вони до села Рівного. Хлопчик з дитинства ріс дуже таким допитливим, дуже непосидючим і дуже любив малювати. Він малював скрізь, він малював на підлозі, на меблях, за що йому від мами на горіхи діставалося. І після закінчення початкової сільської школи він з батьками приїхав до Єлисеврада і поступив на навчання до Єлисеврадського реального училища. І, до речі, тут він трішечки пізніше буде відвідувати знамениті рисувальні класи. І ось першу художню освіту саме він отримає у професора, вірніше, академіка Крестоносцева. І саме ось цей період він стане членом народницького гуртка, який був створений наприкінці 70-х років 19-го століття. Цей гурток фактично був створений емісарами народної волі, які приїздили то з Харкова, то з Києва. І ось серед саме учнів реального училища от створили такий гурток. І до нього увійшов і Дудін. Ну, треба сказати, що в цей період в Єлисеврадді ще був один гурток. Це був гурток «Громада», до якого входив Карпенко Карий, він же Тобілевич, входив Микола Федорович Федоровський, викладач Юнкерського кавалерійського училища, людина, яка в нашому місті створила безкоштовне ремісниче грамотне училище. І також входив внучатий племінник Тараса Григоровича Шевченка, Йосип Шевченка, який навчався в Юнкерському кавалерійському училищі, і входив Панас Михайлович. Він не наш земляк, він приїхав з Києва до нас.
І саме в 78-му році він приїхав до Єлисаветграда, і він включився в роботу гуртка «Громада» і фактично став на чолі цієї громади. А ось цей гурток, в якому були учні реального училища, його очолював Олександр Карлович Тарковський, батько знаменитого радянського поета Арсена Тарковського і дід культового радянського кінорежисера Андрія Тарковського. І ось сталося так, що ось цей гурток при реальному училищі був пов'язаний з гуртком «Громада», тому що Олександр Карлович Тарковський, він виховувався в родині Івана Карповича Тобілевича. Перша дружина Івана Карповича – це рідна сестра Тарковського. Тому він знав про діяльність і цього гуртка, і його гурток. Ну, фактично, ці два гуртка, вони займалися в основному просвітницькою діяльністю. Вони отримували нелегальну літературу, перекладали її українською мовою, на гектографі її розмножували і розповсюджували серед населення нашого міста. Але сталася така прикра подія. У 84-му році учні реального училища, у них був конфлікт з директором. А це був новий директор, тому що у 83-му році з Єлисаветграда виїхав легендарний директор реального училища Михайло Рамолович Завадський. І оце от з новим директором учні щось не поділили, і вони побили йому вікна. Визвали поліцію, і коли поліція почала розбиратися, то з'ясувалося, що існує при реальному училищі такий гурток. Почалися арешти, і були заарештовані люди, які були причетні до цього гуртка. Ну, справа в тому, що Дудін, крім того, що він перекладав твори, він читав нелегальну літературу, він ще почав освоювати, як створювати підривні такі засоби. І ось саме це, оця обставина пізніше відіграла дуже таку плачевну роль в його долі. Оцих хлопців молодих, і Тарковського, і Дудіна, їх там було 12 чоловік, їх посадили в нашу Єлисаветградську в'язницю. Але, ви знаєте, тут були такі правила, що до них приходили рідні, знайомі. Кожного ранку до хлопців приходив кухар і питав, що вам, паничі, приготувати на обід. Ну, так тривало недовго, тому що, значить, Тарковського і Михалевича перевели до одеської в'язниці, а Дудіна і Хороманського взагалі відпустили. І ось, мабуть, в зв'язку з цим пішли чутки, що саме Дудін і Хороманський є зрадниками, що вони зрадили цю організацію і все видали. На жаль, досі невідомо, хто був зрадником, тому що фігурують ще дві фамілії, крім Євгена Хороманського і Саміла Дудіна. Був такий Анисим Дяченко і Віктор Верняковський. Оце їх було четверо, і ніби хтось із них був зрадником. Ну, справа в тому, що не можна визначити, хто саме серед них був зрадником, тому що ось цю справу, яку завели в Єлисаветграді на членів цього гуртка, її викрали. А чому викрали? Комусь знадобився папір. Він ось цю пачку справ різних, там не тільки справа була у цих народовольців, вони продали на Єлисаветградський базар, і оці продавці, вони загортали просто товари ось в цей папір. От таким чином зараз дуже важко визначити, хто з них був зрадником. Ну і ще одна обставина була, що коли Дудіна заарештували, то він написав звіт. Ну що це був за звіт? В цьому звіті він написав, мабуть, причину, чому він пішов в цей гурток. Він написав про те, що він
читав твори Маркса, і що він не погоджується з тим, що народники проводять в Росії терористичні акти. І він каже, що до соціалізму можна прийти мирним шляхом, а от революціонери, вони, їх треба знищувати таким чином. Ну, справа в тому, що ось ті чутки про те, що ось саме цим звітом він своїх товаришів видав. І до всього ж, коли в нього питали прізвище оцих емісарів, які приїздили з Харкова і з Києва, він прізвищ не знав. І ніхто не знав їх прізвищ, у них були прізвиська партійні. Але так як він був художник, він намалював портрет цієї людини. Ну, добре, що ця людина вже виїхала з Єлисаветграда і його не заарештували. Півроку він був на свободі, а потім його все ж таки заарештували і відправили його до Москви. Він сидів в московській тюрмі. І взагалі цей процес тягнувся 3 роки. Справа в тому, що ось стаття Баська, один із 2 підсудних, я не могла зрозуміти, чого він цю статтю так назвав. А виявилося, що Володимир Миколаєвич знайшов дуже цікаву книжку. Вона називається «Безумство хоробрих», і автор цієї книжки Микола Троїцький. Ось, до речі, в нашій бібліотеці є ця книга. Ось вона ця книга. Микола Троїцький – це відомий радянський історик, який займався дослідженням революційного руху в Росії в 19 сторіччі. І ось саме, ну, в самій книзі там конкретно про Єлисаветградців не йдеться, але в цій книзі є додаток, де є перелік всіх процесів політичних, які відбувалися в Росії з 1866 року по 1899. І ось під номером 198 значиться судовий процес у Єлисаветграді, який відбувся 26 січня 1887 року, і позначено, що судили Тарковського і Дудіна. Тобто на цих 2 товаришах побудували ось цей процес. І справа в тому, що цих всіх заарештованих і пов'язаних з цим гуртком, їх поділили на 3 категорії. Перша категорія – лиходії злочинці, бомбометальники, друге – співучасники злочинці і треті – невинні жертви, заплутані злочинцями. Так ось саме Тарковського і Дудіна віднесли до 1-ї категорії. А всі інші, вони відбулися, ну, таким покаранням. Вони провели там в тюрмі десь півроку, а потім їх відпустили. Коли йшов оцей 3-річний процес, з'ясувалося, що до цих народників причетні ще й робітники заводу «Червона зірка». Але якось так на гальмах спустили, і ніхто не був з них покараний. І ось у 1887 році без суду в адміністративному порядку відправляють хлопців в заслання в Сибір. Михалевич і Тарковський потрапляють в селище Тунка, це Іркутської губернії, а Дудіна відправляють в Забайкалля. Ну, тобто, не разом вони відбували. І на 5 років, всі вони на 5 років потрапили до Сибіру. Ну, як подальша доля склалася? В першу чергу Тарковського і Михалевича. Там, значить, в цьому селищі, а Михалевич виїхав з родиною, у нього була дружина і 4 дітей, оселилися вони і фактично врятувала ситуацію дружина, вона була дуже людиною практичною, і вона розвела там город. І буряти дуже дивувалися, вони не знали, що таке взагалі висаджувати городину. І ось таким чином вона забезпечувала родину. Михайлович вирішив побудувати там вітряк, але ось це селище Тунка знаходилося десь в низині,
і навкруги було оточено горами, тому вітру там практично не було, і тому нічого не вийшло. Але Михайлович потім створює в цьому селищі бібліотеку, створює музей, займається збором етнографічного матеріалу. Олександр Карлович Тарковський вивчає мови, теж досліджує життя там селища сибіряків. І іноді він свої нариси там друкує в сибірських газетах. Але треба сказати, що ось Тарковський взагалі вважав Дудіна зрадником. І такої думки він дотримувався до кінця життя. Тому що в книзі Марини Тарковської «Уламки зеркала», яка вийшла в 1999 році, ось вона теж представлена у мене тут на виставці, вона Дудіну присвятила цілу главу. Глава називається «Народники та їх зрадники». І вона пише дуже детально про що зрадником саме був Дудін. От такої думки була родина Тарковських. Тарковський і Михайлович після відбуття заслання п'ятирічного вони повертаються до Єлисаветграда. Кар'єру вони зробити вже не могли, тому що для колишніх політичних кар'єра була закрита. Олександр Карлович працював скромним службовцем, він був бухгалтером нашого місцевого банку. Михайлович, а він же ж сам лікар був за професією, він займався медичною практикою, але в кінці життя він дуже бідував, тому що померла його дружина, його звільнили з роботи, і тільки за рік до смерті, а помер він у лютому 25-го року, йому дали персональну пенсію, яка складалася 100 карбованців. Олександр Карлович Тарковський, коли повернувся до Єлисаветграда, він одружився з Олександрою Сорокіною. В родині народилася дитина, донька. Але цей шлюб тривав 5 років, і дружина померла у нього від холери через 5 років. У 1902 році він одружується вдруге. В родині народжується двоє синів – Валерій в 1903 році і Арсен в 1907. Доля старшого сину трагічна. Він під час громадянської війни в 16-річному віці загинув в бою з бандами Григор'єва і навіть невідома могила. І ось саме ця подія підірвала здоров'я Олександра Карловича. Він почав сліпнути і помер в кінці 24-го року. Інша доля спіткала Саміла Дудіна, героя нашої сьогоднішньої розповіді. Він потрапив до міста Селегінська і був там з 1887 року по 89 рік. Чим він там займався? По-перше, він займався метеорологічною станцією. Він зв'язався з географічним товариством, передавав туди дані цієї метеостанції. І потім відбулася доленосна зустріч його з відомим дослідником Сибіру і мандрівником Григорієм Потаніним. А Потанін звернув увагу на дуже талановитого хлопця, який добре малював. І він йому запропонував робити замальовки з побуту бурятів. І потім через Потаніна Дудін знайомиться ще з одним видатним діячем, з Василем Радловим, а це був професор з Петербурга, він сам німецького походження, він приїхав до Росії, прийняв російське підданство і став відомим вченим, академіком. І ось оці двоє видатних діячів опікували нашого Дудіна і сприяли тому, щоб він в подальшому став відомою людиною. По-перше, така дуже нетипова ситуація була, що вони добилися, що його на рік раніше зняли з нього гласний нагляд поліції, і вони перевезли його до Троїцьосавська, до такого міста, зараз це місто Кухта в Бурятії, і влаштували його працювати в фотоательє. А це фотоательє тримав теж політичний сильний Микола Чарушин.
Ну, можливо, вам це прізвище знайоме, тому що фамілія Чарушиних дуже відома. Рідний брат Миколи Чарушина Іван Чарушин – це був відомий в Сибіру архітектор, а син Івана – Євген Іванович – був відомий радянський художник-анімаліст. І ось, ну, старше покоління, можливо, пам'ятає ось ці дитячі книжечки про тварин. Ось саме він ілюстрував ці книги. І ось у цього Чарушина він пройшов дуже гарну практику і освоїв фотосправу. Казала, що вони його перевели в Троїцько-Санськ, а крім того, Радлов в Санкт-Петербурзі добився того, щоб Дудіну дозволили жити в Санкт-Петербурзі. Взагалі це нонсенс такий, тому що політичним ніколи після відбуття заслання їм не дозволяли проживати в столицях, а йому дозволили. І крім того, Радлов написав листа на Академію мистецтв в Санкт-Петербурзі, щоб Дудіна прийняли на навчання. І його дійсно в 1891 році прийняли до навчання в академії. Він спочатку був вільним слухачем, а потім перейшов на стаціонар, і він був учнем Іллі Рєпіна. В 1897 році він закінчує навчання в академії, і дипломною роботою була картина під назвою «В храмі Таніти». Хто така Таніта? Таніта – це божество, якому приклонялися в Карфагені. Комісія оцінила цю його роботу і, як одного з кращих випускників Академії мистецтв, його направляють на стажування за кордон. І він на цілий рік їде до Європи. Він був в Німеччині, у Франції, в Австрії і в Нідерландах. Він мріяв ще поїхати в Італію, але до Італії він не доїхав. Чим він цікавився під час ось цих подорожей? В першу чергу його цікавили нові напрямки в образотворчому мистецтві. Він відвідував різні музеї, але якось він так розчарувався. Він сказав, що листувався він із Рєпіним і з Радловим ось під час цієї подорожі. Він писав, що Лувр можна освоїти за пару місяців. В Німеччині він потрапив на дуже цікаву виставку, яку організував Сергій Дягілєв. Він теж в цей час робив вояж по Європі і, значить, він пропагував мистецтво Врубеля, Сірова і Поленова. І ось ці картини, цю виставку побачив в Берліні наш земляк Дудін. Потім в Нідерландах він побачив виставку, яка йому сподобалась, виставку Рембрандта. А також була цікава виставка
національних костюмів Голландії і колоній. І ось він в одному з листів Радлови, він написав, що ці костюми були представлені на дуже цікавих манекенах. І він каже, що нам буде потрібно теж от замовити такі манекени. Повернувся він через рік, він уже мав зв'язок з етнографічним відділом Російського музею. Тоді окремого музею етнографічного ще не було, його створять пізніше. І Радлов стане директором цього музею етнографії. І ось почали нашого земляка долучати до різних етнографічних експедицій. Вони були пов'язані в першу чергу так званою Центральною Азією. В радянські часи називали Середня Азія. Це Казахстан, це Узбекистан, Таджикистан, Туркменія і Киргизія. І ось ці всі райони. Цей період якраз в кінці 19-го, на початку 19-го сторіччя дуже активно досліджувалися вченими. І ось Дудіна якраз долучають до цих експедицій. І треба сказати, що в цих експедиціях Дудін був найближчим помічником академіків Радлова, Ольденбурга, Бартольда, професорів Веселовського і Штенберга. Це були дуже цікаві і відомі імена в науці в той час. Перша його експедиція, я пропустила, що ще до того, як він поступив в Академію мистецтв, у 1891 році Радлов долучив його до відомої архонської експедиції в Монголію. І після цієї поїздки в Монголію видається чотиритомний альбом фотографій нашого земляка під назвою «Пам'ятки старовини Монголії» та «Атлас пам'яток старовини Монголії». В 1893 році він їде в Туркестан, і керівником цієї експедиції наукової був Василь Бартольд. Сталося так, що довго вони добиралися до Середньої Азії на перекладних. І коли вони вже приїхали на місце, Бартольд, коли злазив з коня, він зламав собі ногу. І тому фактично тягнув на собі оцю всю експедицію не керівник, який вийшов з строю, а саме наш земляк Дудін. У 1894 році була дуже цікава така етнографічна експедиція в Україну. Запланували, що він відвідає 4 губернії – Київську, Херсонську, Полтавську і Харківську. Але вийшло так, що він відвідав тільки 3, це крім Харківської 3. І от я зараз вам покажу фотографії, які були зроблені під час цієї експедиції. По-перше, коли готувалася кожна експедиція, їм видавалася велика сума грошей на закупку артефактів. І на Україну він їхав, теж йому дали гроші. І він робив фотографії, купляв там і національні костюми, предмети побуту, посуду і переправляв в Санкт-Петербург. Знов-таки, під час цієї експедиції до України він листувався зі своїм керівником Зрадловим. І він писав, що, по-перше, у нього закінчилися гроші, і йому в Харківську губернію вже їхати не було з чим. А по-друге, були складності в чому? Звичайні буденні дні люди відмовлялися фотографуватися. Вони були всі на роботі, їм було ніколи. Тільки в свята Дудін міг їх фотографувати.
цікава у Дудіна експедиція наукова. У 1899 році його відправили до Казахстану. Планувалася в Парижі у 900 році фотовиставка всесвітня. І навіть для царської Росії виділили цілий павільйон. І ось Академія наук вирішила, що треба показати екзотику, показати свою колонію, показати, як живуть люди в Казахстані. Такі факти, ось саме про ці фотографії. Вони такі дійсно в 900 році були виставлені на цій всесвітній виставці в Парижі. І подальша доля їх. От, в кінці 80-х років до Москви, до етнографічного музею, приїхав з Німеччини представник Гамбурзького етнографічного музею доктор Фосен. І він привіз негативи ось цих фотографій, які були виставлені на цій виставці в Парижі. Їх було 495. А в цей період, коли робилися експедиції, негативи робилися на склі. От уявіть собі, оця громоздка апаратура, ці ящики треба було перевозити на великі відстані і ще везти ось це скло. І коли він привіз це скло, з'ясувалося, що негативи є, а інформації про кожну фотографію немає. І в Санкт-Петербурзі почали звіряти і підписувати ці негативи. І виявилося, що з тих негативів були зроблені фотографії, виставлені в Парижі. Подальша доля. Вже в незалежному Казахстані у 1992 році в музеї образотворчого мистецтва в Алматі були виставлені колекція фотокарток нашого земляка Дудіна. А у 2010 році, знов-таки, в Алма-Аті була зроблена виставка під назвою «Діалог цивілізацій». І після цієї виставки донька Назарбаєва видала шикарний фотоальбом з фотографією нашого земляка. На початку ХХ століття Дудін проводив експедиції в Середній Азії. В основному це був Самарканд. Чому Самарканд? Тому що яке завдання їм дали? Вони повинні були створити план реставрації пам'яток. А ви ж знаєте, що Самарканд – це фактично місто, в якому дуже, дуже багато пам'яток архітектури. Дудін керував цими роботами, а роботи в чому заключалися? Треба було сфотографувати всі деталі ось цих мавзолеїв, цих мечетей.
І коли вони приїхали, то для них замовляли драбини великі. І кожну деталь, крім того, що треба було її сфотографувати, вони мили їх, розчищали їх. Багато кахлів воно попадало, тому що в 1897 році і в 1907 році був землетрус в Узбекистані. І Дудін Радлову, керівнику своєму, він написав листа, що треба ось ці всі залишки, які попадали, треба їх зібрати і привезти в Санкт-Петербург. Але місцева влада не дозволила йому це зробити. Залишилося багато цікавих фотографій, пов'язаних саме з Середньою Азією, з Узбекистаном. До речі, ці експедиції охороняли військові, тому що вони ж везли дуже багато грошей, щоб не могли напасти і пограбувати. А зараз я вам покажу уривок з фільму, присвячений саме Узбекистану, і в цьому фільмі згадують нашого славетного земляка. На стыке 19 и 20 века Среднеазиатский регион, сравнительно недавно присоединившийся к Российской империи, был одним из наименее изученных и мало знакомых европейцам. К этому времени уже опустели караванные дороги Великого Шелкового пути. Географическая отдаленность делала его малодоступным для исследования. Но крупнейшие историки и этнографы были еще и романтиками, понимающими, как важно собрать и сохранить, цитирую дословно, как можно более полный этнический портрет каждого народа. На протяжении всей истории музея сюда стекалось немало бесценных произведений прикладного искусства от коллекционеров и частных лиц, а также экспонаты, которые ранее хранились в дворцовых коллекциях. Но подлинным научным подвигом музея, требующим огромной самоотдачи, стали экспедиции музея в самом начале 20 века. И первая из них была в Среднюю Азию. Представьте себе, тогда еще заповедные, никем не изученные районы Узбекистана, с которыми не было даже железнодорожного сообщения. Итак, первая экспедиция музея в Среднюю Азию. Этот выбор был обоснован тем, что территории древнего Узбекистана от Самарканда до Бухары, от Ташкента и Ферганской долины имела свой неповторимый облик. Здесь с древнейших времен были сосредоточены великие города и памятники архитектуры, центры художественных ремесел и главные караванные торговые пути. Проведение первой экспедиции было поручено сотруднику музея Самуилу Дудину, художнику, мастеру документальной фотографии, знатоку среднеазиатского прикладного искусства. Добираться тогда приходилось окружным путем из Санкт-Петербурга до Москвы и Новгорода, а затем на пароходе по Волге до Астрахани и Каспийскому морю. Рельсовый путь заканчивался в Самарканде. Дальше на почтовых обозах или верхом. Самуил Дудин проехал сотни километров через пустыни и плодородные оазисы, побывал в далеких высокогорных селениях и городах, мужественно преодолевая все тяготы пути. Но в награду перед ним открывались тайны уникальных промыслов Узбекистана, многообразие предметов восточного бытия, вышивок и тканей, одежды и ювелирных украшений. Дудин интуитивно, очень тонко, с большим уважением относился к культуре этого края, о чем свидетельствуют его фотографии, снятые с большим мастерством. Они достоверно рассказывают о патриархальном укладе жизни того времени и о крае, который оставался тогда еще довольно закрытым.
договаривались специально через представительство, русское представительство в Бухаре, представителя, да, с эмиром, чтобы разрешил передвижение, он передвигался. Он три экспедиции провел, 1900-го, 1901-го, 1902-го годов. Вот трижды ездил туда, и каждый раз его экспедиция начиналась либо в Ташкенте, либо в Самарканде, вот этот Зиравшанский край. И большую часть своих коллекций он привез именно из этих районов. В общей сложности его сбор насчитывает где-то более 4000 экспонатов. Это были и бытовые вещи, уникальные совершенно Сюзани, потрясающие тогда коллекции традиционного народного серебра из Узбекистана. Из Таджикистана, из горных районов он привозил потрясающие экспонаты. После первых поездок Самуила Дудина экспедиции в Узбекистан возобновились лишь только в 30-е годы. В музее была создана манекенная мастерская. В архиве музея сохранилась фотография с первыми манекенами, выполненными в этой мастерской. В экспозиции музея большое разнообразие тканей, созданных талантливыми узбекскими ткачами в конце 19-го, в начале 20-х веков. Это бытовые, ритуальные предметы интерьера и одежда. Узбекские ткани, которые ткали в древних городах Майор-Анахра, пользовались особым спросом от Византии до Египта. В арабских рукописях есть сведения, что шелкоткачество в этом регионе существовало уже в IV веке нашей эры. В эпоху Амира Тимура и Тимуридов производство художественных тканей достигло особого расцвета. Самаркандские шелка, золотая парча, атлас и бухарский бархат пользовались мировой славой. Самыми популярными в то время были полосатые полушелковые ткани бейкасан. В экспозиции музея наиболее ранние образцы датируются 60-ми годами 19 века. В своем экспедиционном отчете Самуил Дудин писал: «Из этих тканей главным образом шьются те удивительно красивые по краскам, бледным и гармоничным халаты, которыми любуешься в городах бухарских владений». Тогда неизменный интерес у европейского человека вызывала и одежда дервишей. На Востоке есть притча. Как-то у дервиша спросили: «Что ты ищешь, бесконечно скитаясь по земле? Что хочешь найти?» Дервиш ответил: «Самого себя и все то, что заложено во мне». Одним из излюбленных предметов убранства восточного интерьера были ковры. В собрании Российского этнографического музея это наиболее значительная и ценная коллекция. Но большинство узбекских ковров было приобретено для музея Самуилом Дудиным во время его поездок в Узбекистан в самом начале 20 века. Сегодня в коллекции Российского этнографического музея более 20 тысяч произведений прикладного искусства Узбекистана, каждая из которых открывает яркую, самобытную, притягательную своими неповторимыми и загадочными символами культуру. Культуру, которая всегда будоражила воображение человека. И согласитесь, ведь за каждым из этих предметов когда-то стояли конкретные люди, их жизнь и их судьбы. И глядя на эту экспозицию, невольно вспоминаешь выражение, что люди говорят, уходит время, а время говорит, уходят люди. Но эти безусловные раритеты дают нам возможность прикоснуться к древней самобытной культуре узбекского народа. Это был проект «Сокровища культурного наследия Узбекистана в музеях мира». Під час тих подорожей і експедицій Дудін збирав свою власну колекцію. Він був неперевершеним спеціалістом в вивченні килимів,
і керамічного посуду. І він зібрав дуже велику колекцію, а коли він помер, то цю колекцію килимів передали до етнографічного музею і до Ермітажу. Ось ці експедиції його до Середньої Азії, вони тривали десь до 1915 року. Потім він став працювати викладачем Ленінградського університету. Він викладав фотосправу на географічному факультеті. Життя його обірвалося в 1929 році. Влітку він разом з своїми студентами поїхав в станцію Сабліна під Ленінградом. Вони там були на практиці, і там він і помер. Але це ще не все. Це я розповіла вам про нього як про фотографа, етнографа, який брав участь в багатьох експедиціях колонії Російської імперії. А тепер інша іпостась. Він же був ще й художником. Після закінчення академії у нього була можливість робити кар'єру як художника. А він віддав перевагу все ж таки етнографії, археології. По результатам ось цих поїздок він писав дуже багато наукових статей, у нього є кілька книг. 2 роки тому в Росії видали книжку «Звіт про експедиції в Середню Азію 1900-1902 рік». 600 сторінок. В цій книзі використано десь 200 його фотографій під час подорожі до Середньої Азії, які він зробив. Ну, а зараз кілька слів про нього як про художника. Така прямо, ви знаєте, детективна історія. Багато його картин зникло. Ось, наприклад, ось ця картина в храмі Таніти, його дипломна робота. Вона знаходилася в Академії мистецтв. А потім намагалися її знайти, і не знайшлося документів, які б свідчили про те, куди цю картину поділи. На початку 20-го століття, у 1905 році, одну з картин він прислав до Єлисаветграда, тому що тут відбувалися художні виставки, і теж сліди цієї картини загубилися. Вже в наш час зверталися до краєзнавчого музею, намагалися з'ясувати, куди поділася картина Дудіна, теж її не знайшли. Така ж історія щодо художнього музею Нижнього Новгорода, передали одну картину Дудіна, теж вона хутко зникла. Але кілька, все ж таки, я в інтернеті знайшла кілька його картин. Гуляють по інтернету його картини, тому що вони виставлені на аукціоні. І ще я б хотіла вам розповісти про Дудіна, як про ілюстратора книг. Він співпрацював з видавництвом Деврієна. Деврієн – це швейцарець, який в 1867 році приїхав на запрошення відомого видавця Вольфа. Він приїхав, йому запропонували посаду завідувача відділу іноземної літератури в одному з книжкових магазинів. Він пропрацював в цьому магазині 5 років. І за цей час він досліджував книжковий ринок Росії і в 1872 році вирішив відкрити своє видавництво. Воно так і називалося – видавництво Деврієна в Санкт-Петербурзі. З чого він розпочав свою діяльність? Ну, вивчивши ось цей ринок книжковий, він зрозумів, що в царській Росії не вистачає літератури з питань сільського господарства. І він почав випускати різні довідники, різні енциклопедії. Потім він випустив цілу серію книжок під назвою «Подорожі». Це були книжки, присвячені відомим мандрівникам, не тільки російським, але й зарубіжним. І ось цю серію книжок закуповували навчальні заклади, гімназії і реальні училища, і дарували ось ці книжки найкращим випускникам навчальних закладів. Потім він почав друкувати казки, твори відомих письменників. І зараз я вам покажу буктрейлер, який створений нашим знаним кропивницьким краєзнавцем, бібліофілом Олександром Вікторовичем Чудновим. Там іде музика Шопена, і показують ілюстрації до тих книжок, які він ілюстрував. В
першу чергу це Гоголь. Десь на початку 20-го століття, ну, мабуть, це було ювілейне видання. Гоголь народився в 1809 році, значить, це десь до століття Гоголя була випущена книжка «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», він ілюстрував. І він ілюстрував збірник повістей під назвою «Миргород», до якого увійшли «Вій», Тарас Бульба, старосвітські поміщики, і як Іван Іванович посварився з Іваном Нікіфоровичем. Оці всі книжки, ілюстрації до цих книжок ви зараз побачите. Ще є дві книжки Дмитра Пахомого «Перший художник». Це був більш відомий журналіст, він відомий своїми нарисами про Кавказ, цей Пахомов. Але він написав таку фантастичну повість «Перший художник» про первісних людей. І третя книжка «Мала Белінка, но кріпка». Автор цієї книги – Віра Желіховська, письменниця, яка писала для дітей і для юнацтва. Віра Желіховська – рідна сестра Олени Блаватської. Ну, а зараз дивіться трейлер. Thank you.
Дуже багато матеріалів про Самуїла Дудіна виставлено в Фейсбуці саме на сайті Олександра Вікторовича Чуднова. У 1911 році Дудін, як ілюстратор книг, звернувся ще й до україністики. Випустив якраз 11-й рік, це була 50-та роковина смерті Тараса Григоровича Шевченка. І теж випустили ювілейне видання «Кобзар». І ось в цьому «Кобзарі» 27 малюнків, зроблені саме Самуїлом Дудіним. До речі, ось тут на нашій такій маленькій імпровізованій книжній виставці є книжка «Митці з типової України». Ілюстрації цієї книжки в інтернеті немає. Я шукала, я думала, що в відділі рідкісної книги у нас є. Нема цього «Кобзаря» за 1912 рік. Питала у Павла Павловича, в краєзнавчому музеї теж немає. Тобто, ну, може, у когось серед колекціонерів є ця книжка, але ілюстрації немає. А ось в цій книзі ось одна ілюстрація з «Кобзаря». І ще кілька слів про Дудіна і його зв'язок з Академією мистецтв, де він вчився. Ну, по-перше, він був директором бібліотеки, яка була створена при Академії мистецтв. В цій бібліотеці зберігалося 2,5 тисячі книг, 500 журналів, різні вирізки. І він навіть робив огляди нової літератури з питань мистецтва. Також він стояв біля джерел створення товариства імені Куінджі, яке створили в 1909 році. А коли в 10-му році Куінджі помер, то саме Дудіна відправили в Маріуполь, на батьківщину художника, да. І він збирав матеріали, і фактично він став першим біографом Куінджі. І ось ця наукова розвідка про Куінджі, вона популярна навіть і сьогодні, і нею користуються сучасні мистецтвознавці. І ще є цікавий експонат тут у нас. Ось тут на столі лежить підшивка до революційного журналу «Нива» за 1917 рік. Так ось, в одному з номерів є цікавий нарис Дудіна, присвячений Родену. Роден помер якраз в 17-му році, і ось ця стаття присвячена саме Родену. Якщо цікаво, можете підійти і подивитися. Також лежить підшивка «Україна-центр» нашої газети з цікавою статтею про Самуїла Дудіна. Це у 2015 році була вона написана. І ця стаття має назву «Людина з чорним ящиком» або «С.Д. Єлисаветградський митець», автором якої є Оля Степанова, яка сьогодні присутня на нашому зібранні. Велика подяка їй за цю цікаву публікацію. На цьому я закінчую свою розповідь. Якщо вам було цікаво і вас фігура Самуїла Дудіна зацікавила, ну ось в нашій бібліотеці підійдіть, подивіться, в яких книгах можна про нього прочитати і знати про нього ще більше.